Маленької і одночасно з великої родини, сімейний маєток Сташика. 50 років від того часу, як пані Надія розпочали займатися цим видом рукоділля, відколи вони почали на полотна вкладати ці чудові хрестики. Пані Надія зараз коротенько розкаже про себе, як таке ремесло, таке рукоділля їх захопило, і познайомить нас із тими епізодами, які сьогодні демонструються на виставці. Я захопилася вишивкою, шиттям. То вже якраз 50 років минуло в цьому році, як я почала свою таку трудову діяльність. Ці всі решта, картини великі, то є 20 років мого спільного життя з чоловіком в Польщі, з Генриком. А ці решта роботи, то і ще не всі, вони є попросту від початку. Колись я закінчила курс крою шиття, захопилася машинною вишивкою, ну і воно продовжується. Чоловік мені ніколи не жалів нічого. Купив всі машини, які були найдорожчі, найкращі, і завдячую йому і цим роботам. Так що, якщо комусь щось подобається, будь ласка, задавайте питання, буде можливість, така відповім. Це раз. З другої сторони, я хотіла посвятити цю виставку Україні, тому що Україна наша тепер бідна. Є такий час, не,
не постійний, і війна, і то все. Але хотілося показати, що я там дарма не сижу. Стараюся привести і показати людям, що все-таки наша українська вишивка, наш доробок, він не пропадає. Хоч деякі кажуть, що то не може не модно, але вишивка завжди була і є народним, та як кажуть, талантом України. Так що я вибачаюся, ви сьогодні зрушена. Також привітати кохану дружину хочуть пан Генрі. Просилися декілька слів їм надати. Ну, я тут родився недалеко, в Гунятичах. Знаєте, де Гунятич? А в Ліщі ходив до школи. Тепер буду вказуватися. Я вам скажу, що я пам'ятаю цього дорогу казку. В лісу під горою, недалеко села, моя хатка мала. Я в цій хатці родився, мови рідної учився. Говорив я у ній перший очі на свій. На далекій чужині, в зій і доброй годині, помню тебе я, рідна хатко моя, написав Тарас Шевченко. І я то навчився. Не пам'ятаю до неї. Пані Надію, пане Генріху, ми вам дуже вдячні, що незважаючи на те, що ви проживаєте не на такій далекій, але в Польщі, за кордоном, ви продовжуєте нести то все українське. І я думаю, що і ваші сусіди, коли заходять до вас у гості, бачать ту справжню українську оселю. І так чи інакше ви несете в світ наше все українське. Тому за це ми вам дуже-дуже дякуємо. І надіємося, що пані Надія не залишить цю чудову працю, а надалі будуть творити чудеса. І час від часу будемо організовувати виставку на Дрогобичині. Ми прийняли тут Івано-Франківська. Такий ансамбль. Ансамбль? Так. Хуцули. То було 50 чоловік. У нас. У себе там хоч. Так. І вони там виступали. Кругом. Всі меблі були винесені. Так. Розкладали. І полове життя. Приїхав, забрав з воєнної частини матраси, постіль. І ми їх всіх на два поверхи. Як вона цілий місяць. Вона була главним поваром. А ви доставку продуктів. А я сідав на машину з прицепою привозив. Також слово. У нас тут є кілька лишняників, хочуть слово взяти. Я от коли дивлюся на, ну я знаю, як пані Леся, ну пані Надія, дивлюся на неї, мені не віриться, що то вона. Що то її праця, її рук, що то її мистецтво. Бо коли ми колись товаришували трошки з нею, і коли вона починала, ну я десь була, може, 8-й клас, може, 7-й клас, що були тоді ми діти. І вона мені пошила таке плаття, таке з розводами, плаття зелене розводами. Я так його любила дуже, ну то було таке з бантом. Потім ще одне, вона мені ще одне пошила. Я то так запам'ятала довго-довго. А потім якось дороги наші розійшлися. І я знала, що вона пішла в будинок культури чи офіцерів там вчитися на кравчиню. Ну і потім так вже роки пройшли вже незамітно, ми вже розлучилися, вона свою дорогу, я свою дорогу. Але час від часу ми з нею бачилися. І от вона мені розповідала, і я дуже хотіла бачити, напевно, але то, напевно, немає. Скатертина на стіл. Червоний, чорний і сірий колір. Червоний є. Ну червоний є, але то той самий, так? І коли я думаю, ну як би його бачив, як воно виглядає, як ті кольори імпонують, як то воно є. І нарешті я то побачила. І ще багато чого іншого вона розповідала мені. І я дуже дякую, що так в неї склалося доля, що вона знайшла себе, знайшла свою працю, своє любиме завдання, яким вона може радувати нас і всю Україну, напевно. Тому що то є мистецтво вишивання, ліплення, малювання. Це є притаманне нашому народові. І коли зараз, може, хтось думає, що воно не сучасне, воно не модне, можливо, хтось в хатах не має цього, виносить. Але я то завжди любила і завжди люблю. У мене самої
є, ну не багато, але вишивки є. Я то дуже люблю і тішуся, бо то є наше українське мистецтво. І коли сьогодні отець в церкві сказав, що буде презентація вишивок пані Лесі Гриник, я подумала, чи то вона, чи то не вона. Думаю, ну чи вона, чи не вона. Але так зразу якось уточнила мені думка, то вона. От коли після служби Божої ми зустрілися з нею, коли вона мені розказала, а я мала інші плани. Але думаю, ні, я почала визвонювати до Марії, до інших, хотіла скликати ще більше людей. Ну, але Богу ніколи вдалося, хоч і так, нас мало, але ми приїхали відмітити, порадувати її, побачити її, творіння її рук, мистецтво. І що я дуже-дуже-дуже вдячна і дуже я дивуюся, скільки то треба праці, натхнення, любові. Любові найбільше, бо якщо немає любові, то не буде такої роботи, не буде. Але як є любов, то тоді труднощі всі поборюються. І дуже дякую, Леся, за твою працю. Нехай Бог тобі допомагає на багато-багато років. Дякую. Щоб ти радувала своїм мистецтвом навіть інший народ, крім України. Хай вони побачать, яка наша Україна, які в нас люди прекрасні. Дякую. Я хочу доповнити Олю. Я також знаю Лесю, хоча я трошки молодша від Лесі. Ми звертаємося до неї, вибачайте, Леся, тому що вона для нас Леся була. Ми жили з нею на одній вулиці. Хочу доповнити її тим, що вона дійсно виходить навіть з тої сім'ї, де вона дійсно черпала того українського, починаючи від своєї матері, від свого батька. А знаю, як її маму, я сама вчитель, і приходила до її мами, коли ну тільки почалися часи демократичні, і я прийшла такою із проліску вчителькою, яка вчила хореографію, і я прийшла до її мами, бо вона нам передала оті гаївки. І ми маємо записані, я маю всі ті гаївки, і потім ми ставили, робили постановки тих гаївок. Так що то закладено не тільки що Леся, але ще закладено о тобі, напевно, з утроби матері твоєї, оту любов до вишивки, любов до українського, до всього прекрасного. І от ми в школі робимо виставку завжди «Світ очима дитини», а тут дійсно в тебе зроблена виставка «Світ очима від мого дитинства до сучасності». І ми дуже раді, Леся, що ми маємо таку односельчанку, яка дійсно що знає тебе, і знає тебе добре, якби знала вся Україна, і знає, бачу по роботах, оце, що знає тебе вся Польща, нехай пізнає тебе весь світ, бо дійсно є це доробок, великий доробок твоєї праці. Бажаємо тобі надальше довгих років життя, здоров'я, натхнення і творчості ще більшої, і далі цим самим служити саме більше нашій Україні. Але ще мені згадали. Дорога наша сусідко Лесю і шановна пані Надя, ми вдячні сьогодні за запрошення на таку прекрасну виставку, де ви вклали свою душу. Напевно, і подякуємо Богу, що віддав вам такий талант і вашим батькам. Хочу вам сказати такими словами. Хай пливе щасливо ваш життєвий човен, і минає легко береги круті, і любові буде, хай завжди він повен. Це найголовніше у житті. А ті платтячка, зачіски і так далі, я вже всього згадувати не буду. А я так не вважаю. Мені найбільше, що було, бо ми ще були малі діти. І от зараз теж у переддень, фактично, ми вже живемо Різдва, і ми вчили колядки. І казали, а як ми підемо до Гриника колядувати, то ми мусимо знати коляду від початку до кінця. Бо він сидів біля вікна, вухо, дідо, і слухав від А до Я. І там не можна було слова пропустити. Ми мусили знати все. Не заплатив, бо гроші не дав. І все, і отак відпукав, як то казали в селі. Відпукав, і все, і був здоров. Ну і ще дійсно ці таланти наша Леся має дуже багато. І в мене ще одна робота, як кажуть на фотографіях, в світлинах, як то тепер говорять, є. Це моя зачіска весільна. Тому я вам щиро дякую. І про таку згадку, бо чим щасливі люди? Тим, що вони зустрічаються. І про цю згадку, про цю сьогоднішню зустріч, я вам хочу подарувати одну поезію. Мама!
коли ми йшли у полк з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся, щаслива, ніжна, наречена. А ти йшла поперед мене, мов лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Ох, я хотів тобі сказати, що то волосся, що то колосячко вусати, то не всепущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то хліб, то булка, що матінка гоцулка з долівки вчила піднімати, вчила, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно. Дякую. Вітати вас гарною піснею, щирою, українською, в якій теж є згадка про вишивку, про рушник, рідна мати моя, для вас. Щиро вам дякую. Моя любов.